Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», і сьогодні ми будемо говорити про здоровий спосіб життя, а саме про спорт і, точніше, про велоспорт. Гість у нашій студії сьогодні голова громадської організації «Спілка велосипедистів Рівного» Юрій Оцюс. Доброго дня, пане Юрію. Нещодавно, 30 травня, в Рівному відбувся велодень. Цей захід відбувається щороку, вже не вперше. Як це було цьогоріч? Цього року, на відміну від минулого року, нам не завадив дощ. Приїхала досить велика кількість народу, багато хто не приїхав навіть зі знайомих, людей там є свої якісь справи, вони не повстигали. Але було цілком цікаво, спорт для всіх провів там після велодня. Був парад, після параду були конкурси, спорт для всіх проводив. А потім ми на помтреку новозбудованому на Зеленій стежці провели змагання. Серед учасників я бачила від маляток до доволі таких уже старших людей. Цього разу ми малечу все поставили спереду і старались так, щоб вона задавала темп параду, щоб він був більш повільний, щоб це була не гонка, а саме парад, щоб не розтягувати людей по всьому маршруту. Скажіть, будь ласка, проект «Зелена стежка», що це таке? Це проект, який направлений в першу чергу на озеленення міста і на змінення відношення людей до свого міста. Тобто це являється, він не комерційний проект, не бізнесовий, не релігійний, не політичний. Ми не маємо відношення до кого. Це проект, який реалізовується громадою міста Рівного. Тобто ми... А в чому його суть, як ви збираєтесь його організовувати? Це йде фітнес-доріжка чи доріжка про прогулянок. Це не велосипедна доріжка в першу чергу, це доріжка для прогулянок. Вздовж річки Устя вона планується спочатку, що має проходити від князя Володимира і навколо річки, вздовж річки має вона ще піти навколо Басівкута, Басівкутського озера. Корсбазар, там планується, зараз вже два рази зустрічалися з архітекторами. Міська влада виділяє кошти на те, щоб проводити якісь там реконструкції, апгрейди, для того, щоб були якісь подняті, заїзди були нормальні на мости, щоб можна було, щоб люди могли перебратися з одного боку річки на інший. Там з коляскою проблематично перебратися, інвалідам проблематично, велосипедистам можна велик в руках перенести, це не критично. Але так, людям, які... Ви маєте на увазі ці старі місточки, де ще дощаний такий? Так, так, так. Ну це, що горбатий міст, ми чіпати не будемо, а там десь мають бути такі легші з'їзди, бо в ті часи робили в радянські, то вони зовсім не пристосовані для того, щоб крім пішоходів їх хтось перетинав. Влада фінансово підтримує будівництво цієї? Ну, зараз от має бути перше, що вони пообіцяли, має бути перше фінансування, ці проекти. Вони будуть, здається, чи завтра, чи послезавтра вони будуть меру подаватися, ці проекти, і вже мають сказати, виділити гроші. Ну, по крайній мірі, нам вже пару разів обіцяли, що нас... Раз обіцяли, то я думаю, да, що... Ну, нам вже зробили перший пантрек, точніше, дали на нього там техніку дали, землі привезли, а там уже молодь зібралася сама. Це було досить цікаво, є в інтернеті купа інформації. На Фейсбуку є група, там вся інформація викладається. То молодь сама руками своїми ці горби зробила на помтреку. І зараз, якщо ми зробимо, якщо проєкт зараз прийде, ми зробимо найбільший в Україні помтрек. Він буде порядка 260 метрів, якщо це вийде. Це значить, у нас будуть якісь змагання. А де це буде? Біля стадіону «Авангард», там, де стоїть маленький, дитячий. Тобто ми в першу чергу зробили дитячий, а там буде робитися вже великий. Тобто там трошки більше зусиль треба докласти. Цей був 12 кубів землі, а на той треба там більше 120 кубів землі завести, щоб його реалізувати. Але це вже ми можемо такі українського рівня змагання проводити. Зараз найбільший памтрек в Дніпропетровську. Ну, він щось 100 чимось метрів, я точно не скажу. Де зараз займається наша молодь? Ось я бачу дуже часто в центрі, біля театру, на якихось вільних шматочках землі. Це досить цікаво, вони самоорганізовуються і молодці. Тобто вони є скейт-парк, вони його самі вибили, добились того, щоб його їм відновили. Бо там, коли Януковича вибрали, то в принципі в той же самий день цей скейт-парк зібрали за ОДА. І просто демонтували, кудись завезли. Потім вони якось добилися, я не пам'ятаю, яким чином, їм його біля «Авангарду» зробили, там їх підтримує там дирекція «Авангарду», вони допомагають їм цей... Ну, принаймні, є де тренуватися. Да, і прибирають там, дітвора займаються, їздять на змагання, вони розвиваються.
Трішки про змагання в такому виді, як велосипедний спорт. Як ви розцінюєте місце Рівненщини в Україні? По спорту я нічого не скажу. Я турист. Я в основному їжджу по Україні. А основне спрямування в такому разі громадської організації «Спілка велосипедистів Рівного»? Вона об'єднує в собі велосипедистів. В принципі, якась частина спільноти займається, вони проводять собі змагання там, по МТБ. Тобто вони організовують маршрути, вони проводять ці змагання офіційно, неофіційно, але вони в них є. Тобто це йдуть як це не спортсмени, це більше аматори. От, ось, ну, по спорту я не спеціаліст, я точно не скажу. У нас є спортивний напрямок, суто спортивний. Тобто я з ними, в принципі, не так багато контактую, там час від часу на якихось подіях. Пане Юрію, ми згадали за маршрути. Вишиваний шлях. Розкажіть нам, що це? Вишиваний шлях. Мене попросили просто долучитися і прокласти маршрут. Виходить як? Є така громадська ініціатива «Вишиваний шлях». Воно, в принципі, на Фейсбуку можна знайти, воно так і називається «Вишиваний шлях». В пошук вбити його можна знайти. От. Це йде маршрут з сходу на захід. Суть в тому, щоб об'єднати людей з сходу-заходу. В принципі, це дуже цікава ідея. І з кожної області представники прокладають якийсь шматок дороги по своїй області. Призначений саме для велосипедного руху? Да, це йде велосипедний маршрут, такий туристичний. І ми прокладали на ці вихідні, є відео в інтернеті. В Рівному де він буде пролягати? Через Рівне він не буде, він буде йти через Острога, буде йти. І там Мала Іловиця, Стіжок і Накременець. Воно буде Новомалин. Вот. Думаю, ну, скоро ці треки буде опубліковано. Там буде основний трек, основна артерія, і буде там купа таких більш дрібних треків, які вже певно, планується створення карти цього. Да, да, вже шляху. Така вона більш-менш накидана ця карта людьми, які це створили, вони закидають цей маршрут, а вже ті, хто живуть на місці, вони вже безпосередньо якось підлаштовують, як би зручніше проїжджати. А з нею можна буде ознайомитись? Вона є... Здійснити подорож вишиваного. Вона зараз є з Фейсбуку, і думаю, що вони будуть далі якось поширювати цю інформацію. Я тісно з ними не співпрацюю, я просто їм прокладаю цей шматок дороги і... Отож, шукати в Фейсбуці «Вишиваний шлях». Так, «Вишиваний шлях» в Фейсбуку. Які ще веломаршрути Рівного? Ось ви все-таки людина, яка ближче до спорту і такого життя, спортивного все-таки. Ну, ми створили тур вихідного дня, є така спільнота теж в Фейсбуку, була ВКонтакті, але зараз я там нічого не наповнюю. Ну, тур вихідного дня – це дуже загально. Тур вихідного дня – це маршрути для новачків ідуть. Ми раніше більш активно проводили, зараз такі, що для новачків – це, в принципі, наші дитячі маршрути. Тобто, в чому сенс цього туру вихідного дня? Що ми робимо поїздки саме для новачків. І такі є, що ми окремо їдемо самі, вже ті, що там більше їздять, то ми їдемо десь далі, там на більшу кількість днів, те, що там важче, там людям непідготованим. А те, що з дітьми катаємося, то, в принципі, може їхати любим, і підскажемо, поможемо, навчимо, що потрібно для початку. Одні з найцікавіших маршрутів України, веломаршрутів, які б могли рекомендувати? Навіть не знаю. Я катаюсь більше по нашій області. Тобто, в принципі, ми зробили маршрут по замкам, ми зробили маршрут на Підгорецький, Олесько, Підкамінь. Є такий цікавий триніг в лісах, камінь захований. Дуже цікавий, він такий здорова каменюка на трьох ногах, досить цікаво виглядає. Во. Ну, про нього мало хто знає. Як... Я, наприклад, перше чую. На жаль, і легенд, я місцевих розпитував, ніяких легенд немає, як і про Підкамінь, і про цей триніг. Це, ну, дуже це сумно, що така інформація не зберігається. Дуже цікаві маршрути по Поліссю. Мені дуже подобається Полісся, там незаслужено його якось оминають стороною. Зараз, правда, ще там бурштин копають, то ще гірше стало. Ой, там, мабуть, на велосипедах мали ймовірно їздити. Вузькоколійка цікавий, але її вбивають тим, що вбивають бурштин. Я хотіла запитати, а Хлевань, вузькоколійка і мається на увазі сам тунель? Тунель як туристичний об'єкт мені особисто не цікавий. Тунель це така, приїхав один раз, фотографувався і поїхав далі. Тобто там нема де ходити. Грубо кажучи, якщо їхати на Левський, є таке кам'яне село у нас, дуже цікаве місце. Це вже Житомирська область виходить, там якраз з Рівненської виїжджаєш, в Житомирську в'їжджаєш. Досить цікаво, там здоровенні каменюки, там як трьохповерховий будинок є деякі. Це таке теж старовинне місце сили.
воно вже зараз обросло іншими легендами, вже там пішло там якийсь на християнський там манір, але все одно там ідуть слід, це здоровенний камінь слідовик. Там по старовинному звичаю пов'язують стрічки всякі. Досить цікаво виглядає. Загадують бажання, мабуть. Ну так, да, просять там, щоб від хвороб лікувати. Ну, це треба вивчати. Це дуже не за 5 хвилин це розповідають. Базальтові стовпи? Базальтові стовпи дуже цікаво. Кар'єр базальтовий, я не знаю, чи досі там не зробили якесь місце відпочинку культурне. Тобто там це дуже божественне місце. Плюс там є таке цікаве місце, б'є фонтан, скільки, метра 3-4 висоту. Він природній. Це як їхати на базальтове, іде, як закінчується злазне, там стеля стоїть, і вліво звертаєш до грині, і такий фонтан. Досить прикольно він виглядає, цікавий такий, стовп води б'є вверх. Його навіть з дороги видно. Це все можна побачити, долучившись до маршрутів? Можна, а також ці маршрути всі є в вільному доступу. Є в вільному доступу всі фотографії, є всі маршрути, GPS-треки. Людина може, якщо навіть не хоче їхати з чужими, там комусь не подобається, хтось хоче сам поїхати. Він може зайти на сайт, або спитати у мене поради в цьому Фейсбуку, або зайти на Rivelo, на форум, там я викладаю маршрути. Скачати собі на GPS. Маршрут їхати по ньому без проблем. А ось багато в Рівному є людей, які мають велосипед, мають такі двоколісний транспорт і бажання, і ніби і час, але їм немає з ким їхати. От в багатьох складається так, що друзі не підтримують вело, або не мають часу, або от реально в людини є бажання і транспорт, але немає компанії. Ви берете до себе таких чужаків? Для цього і створено тур вихідного дня. Вже дуже багато, з дуже великою кількістю людей є за цих 5 років познайомився, дуже багато людей там зі мною вже переїздили, далі ми катаємося, плануємо нові маршрути. Знайшли нових друзів? Різного віку, там, не знаю, самий молодший, який з'їздить такі далекі маршрути, Вітя, то йому здається років 11, але він їде на рівні з дорослими. А найстарший? Це старший, Юра, у нас є такий залізничник, він йому десь за 60 здається. Ну він, мені його догнати важко. Він дуже багато їздить і він... Зараз, до речі, спортивна буде така подія, буде бревет на 300 кілометрів. Будуть їхати. Оце всі в суботу, 13-го, так? Оце в суботу вони будуть їхати 300 кілометрів. Це буде, а який буде маршрут? Це бревет, він йде Кременець, здається, Шумськ. Ну і ну, все в тому напрямку, на Кременець. Теж навколо Кременецька гряди, через Дубно, здається, вони будуть. Я точно не знаю, бо я в спортивних таких подіях участь не приймаю. Там тільки я малюю, грубо кажучи, допомагаю, малюю дизайнцю. Там якісь афішу намалювати, там якийсь логотип, щось таке. Зрозуміло. Пане Юрію, ми згадали ось цікаві різні такі місця, об'єкти. Ми не згадали Соколині гори, де планується збудувати гідроелектростанція. Так, і я знаю, що ви приєднались до руху проти будівництва такого об'єкту. Вони все ще вперто, як в одному відомому анекдоті, хочуть збудувати цю ГЕС. Вони ще не змирились з тим, що в них нічого не вийде. На случай. Во. Їм всі кажуть, що це неможливо, це незаконно, неправильно. Вони пробують цю справу просунути. Була, збиралися вчені в одному інституті. Там щось до 30 вчених сказали вже з такими вченими ступенями, сказали, що там будувати не можна. Тобто проти і науковці нашого водного. Науковці в першу чергу проти. Проти там з Києва є, люди проти. Вони фальсифікують, кажуть, що були громадські слухання. Їм на бумазі показують, їх не було. Ну, досить цікаво, пробують це все просунути, але нічого в них не вийде. Місцева влада Березного. Місцева влада і Рівного, і Березного – це окрема розмова, і, думаю, там багато в кого риться в пушку. Тобто вони настільки вперто питаються це все зробити, побудувати цю ГЕС, що це просто вже смішно. Всі знають, але мовчать і прямо ніхто не говорить. Це просто заробляння грошей. На якому етапі зараз зависло питання? Поки що, наскільки їм не дають дозволу на будування взагалі, поки що. Нічого там не ведеться і поки можна туди їздити на случай, насолоджуватися? Буде ведеться, то там вже будемо ми. Зараз іде, доноситься до людей інформація про те. Є такий Олег Гетун, громадський активіст.
О, він так найбільш активно цим займається, пише там куча паперів там, і в прокуратуру, в СБУ і так далі. Во. І зараз для журналістів проводиться сплав по случаї, щоб донести, показати, що ГЕС зробила вище по случаї, що, в нас, що вона перетворила річку просто. Тобто там води в річці буквально по коліно. Тобто вони що хочуть, то річку робить. Хотіли, набрали, якщо їм треба енергії. Захотіли, спустили, води стали по коліно. Річка замулюється, наноситься, ну, пісок наноситься, і вона стає мілка. Вона просто перетворюється в болото. А риба, навколишнє середовище? Риба, так, да, це теж вчені казали, що там багато риби просто не виживе, бо вони хочуть зробити воду стоячою. Плюс така дилема, їм задавали напряму питання, вони хочуть побудувати за територією заказника. ГЕС сказав, от ми в заказнику не будемо побудувати, побудуємо за територією заказника. І виходить, що вони будують за територією заказника і піднімається рівень води. Вони затоплюють заказник. Їм кажуть, а як ви зможете затопити заказник, якщо треба перед цим розчистити берегову лінію, щоб там не росли дерева, кущі. По закону в заказнику розчищати нічого, різати не можна. Звичайно. Але перед тим, як затопити, треба розчистити. Ну тут вже така патова ситуація, вже невідомо, як вони це зроблять. Ну, шанси вберегти все-таки є. Шанси в групі вже, здається, вже тисяча людей є, тих, що зареєстрованих. Є купа незареєстрованих, є купа людей, які в разі чого приїдуть, і їм ті ескаватори завезуть додому, щоб вони будували ГЕС у себе вдома. Наша народна свідомість продовжує нас радувати. А ще ми хотіли би поговорити про таку тему, як толерантність між пішоходами і велосипедистами. Ну і, мабуть, що все-таки водіями автівок. Пішоходи дуже часто скаржаться на те, що велосипедисти виїжджають на тротуари, вони не скидають швидкість, вони дуже часто наїжджають на пішоходів. Ось, мабуть, минулого року багато хто чув історію, яка трапилася в парку Шевченка, коли там наїхали на дитину, так, велосипедисти. Я не чув, воно все відбувається свій час. У мене особисто було біля Амігу такі, ну, я встигла відійти, але був би прикрий такий. Це відбувається, збивають, я знаю. Ще на початку весни, я казав, от як весна почалась, потеплішала, кров зіграла, почали ті, що помолодше, носитися по тротуару. Я казав, що нас стало занадто багато, їздить по тротуару з великою швидкістю, це, ну, рано чи пізно буде якась така ситуація, що буде, ну, дуже... Дивіться, ми маємо тенденцію, коли людей все більше і більше пересідають на велосипеди. І я думаю, що ця тенденція буде продовжуватися, оскільки пальне дорожчає, транспорт дорожчає. Люди все більше, навіть от спостерігаючи за знайомими, вони кидають палити, вони займаються здоровим способом життя. Багато людей придбали велосипеди, які раніше навіть ніколи цим не цікавились. Навіть на вулицях ми бачимо, що їх стало більше. А з іншого боку, це створює вже незручності для пішоходів. Чи проводите ви якісь з ними там бесіди, чи можливо, тут як це справа все, не це в бесідах? Я не можу проводити з ким бесіди, я не можу нікого повчати. А от як вирішити ми цю ситуацію? Ми в Фейсбуку спілкуємося, щось обговорюємо, там ті, хто катається більш-менш так, як люди, які фанати, не знаю, як це сказати. Для кого це стиль життя просто? Це стиль життя. Тут нічого екстремального немає, ти просто так живеш. Во. І проблема не в велосипедистах, проблема в імпотентах ГАІ і в імпотентах міській владі. Коли у них пропаде ця імпотенція, коли ГАІ почнуть займатися своєю роботою, коли міська влада прийме якісь зроби дії. Ну, в принципі, міську владу ще закони багато в'яжуть по рукам. З паркуваннями... Що маєте на увазі? Ну, грубо кажучи, те, що в нас паркується, де попало, те, що створюються аварійні ситуації на дорогі саме автомобілістами, які стоять в 2-3 ряди, паркуються, і щоб приїхати нереально навіть на велосипеді, це просто смішно. Де стоїть ГАІ, дивиться в другу сторону, це, ну, вже сміються всі. Вже є спільнота, я паркуюся як мудак. Перших пару чоловік оштрафували. І що, вона принесла якийсь результат? Всі, ну, оштрафували, всі пару поговорили. Негативних персонажів, оштрафували їх, на цьому все закінчилося. Сьогодні я йшов, стоять на газоні біля цього. 6 приблизно машин біля авангарду. Я говорю, а нічого, що тут газон, що ви заїхали, машин на газон. А що я? Ну я один, от вони теж стоять. Таке ж ми бачимо в центрі, біля Шевченка, біля Золотих Ворот. Грубо кажучи, люди просто на велосипедах, вони бояться виїжджати на дорогу. Тобто я вийду, я ще якось там увернусь, проїду. Але, ну, дорога в нас зараз дуже небезпечна.
за рахунок того, що стоять ці машини в тих місцях, де вони не мають стоять, паркуються. Тобто навіть коли ти її об'їжджаєш, ти наражаєш себе на небезпеку. Швидкості скажені. Тобто сьогодні на мене поїхав прямо на мене на зелене світло якийсь автомобіліст. Просто. Я подивився, був в шоці. Тобто, ну, ГАІ має щось зробити. ГАІ має робити свою роботу, а ГАІ свою роботу не робить. Воно не наказує тих, що порушують. А вони порушуються безкарно, і чим далі вони ще більше порушують. Я зараз дивлюсь, просто тенденція того, що більше, більше, більше. Тобто ми маємо дві проблеми. Водія і велосипедиста, велосипедиста і пішохода. Проблема не водія, велосипедиста, проблема міста і транспорту. У нас громадський транспорт засунутий кудись подалі. У нас є якісь люди в залізних коробках, які займають більшу частину проїжджої частини, а тролейбуси десь незрозуміло де. Тобто, грубо кажучи, основні користувачі міста – це пішоходи. Вони мають мати самий найбільший пріоритет. Громадський транспорт має теж мати самий найбільший пріоритет. Далі вже йдуть велосипедисти, а потім йдуть автомобілі. Тож автомобіль, по-перше, він шкодить навколишньому. Ці вихлопи, цим дихати, коли ходиш, їздиш по місту, це просто неможливо. І по-друге, він стільки місця займає, що це, ну, не виправдано. Коли треба, щоб пішоходів, грубо кажучи, перевозив громадський транспорт. Юрію, а яка ситуація з велосипедними доріжками? Про них багато ведеться мова, про них багато всі чули, але реально їх ніхто не бачив. Вони поки що, це на мою думку, є такий Олег Ковачук, який в основному це питання просуває, він цим займається. Але на мою думку, ще про них говорить рано, поки в нас будуть такі запарковані машини, вони будуть паркуватися на велосипедних доріжках. Від того, що ти намалюєш тому, хто паркується, велосипедну доріжку, на якій він буде паркуватися, краще на велосипеді не стане. Але якщо ГАІ почне виконувати свою роботу, ну тоді можна буде їздити навіть без велосипедних доріжок. Безпечно, досить безпечно. У нас було там років там 8 назад, підходиш до пішохідного переходу, стає одразу машина, тебе пропускають. Зараз тобі по ногам їдуть уже. Тобто зараз у нас, ну, ГАІ автомобілісти не то, що не поважають. Це, ГАІ це така смішна штука для них, якої майже не існує. Яка просто, ну, там вони щось роблять, вони десь тобі собі бабки там десь збивають по углам і все. Це вся їхня робота. Наскільки я бачу, тому що робиться в нас місті. Ви вірите, що ця ситуація вирішиться невдовзі? Вірю, але коли вона вирішиться, я не знаю. Ну, вона має вирішитися. Тобто людям рано чи пізно терпець урветься. Плюс те, що чим далі, тим гірше, воно дійде до якоїсь критичної точки і буде щось нехороше. Після цього буде переламний момент і воно тоді зміниться. Прозвучало майже як передмова до третього Майдану. Зробили паркувальні місця для велосипедистів, так? Чи стало комфортніше? Чи ними хтось користується? Так, стало комфортніше тим, хто краде велосипеди. От я хотіла якраз. Це дуже зараз я бачу вигідний бізнес. Велосипеди крадуть дуже. Тобто, як зберегти себе, щоб не вкрали? Зберегти ніколи ніде не ставте свій велосипед, якщо він дорожче, ніж 1000 гривень. Тобто, замки всякі, це все. Купуйте такий велосипед, який ніхто не захоче вкрасти. Інакше прив'язують велосипед, ти прив'язуєш, вже хтось до нього підходить, коли тільки ти від нього відійшов. Часті випадки? Да, моїх знайомих вже пару велосипедів крали. Ви звертаєтесь в міліцію, їх знаходять? Міліція така ж сама, як ГАІ у нас. У нас міліції не існує, скажімо так. Ну, вони їх не шукають, чи вони відмовляються приймати заяву, чи як це відбувається? Остання ситуація. Вкрали велосипед знайомого. Потім з'явився якийсь шулер, не знаю, як це правильно називати. Крадій. Він його просто розвів. Сказав, що велосипед у нього, виманив гроші. Знайшли, де він знаходиться. Він в Запорізькій області, з тюрми, розводить людей. Вибиває гроші за вкрадених котенят, собак, велосипеди, тому інше. Тобто запорізька міліція не прореагувала досі. В них в колонії сидить людина, яка розводить людей. Нормально. У нас нема міліції. У нас міліція не існує. Тобто лишати транспорт свій двоколісний тільки на території, навіть якщо вони біля роботи, варто. Якщо на роботі охорона є, яка знає обличчя, а так велосипеди лишать. Тільки якщо це дуже дешеве щось таке, що ніхто не позариться, але можуть. Воно з ураба вкрали і такий велосипед, він каже, що я не знаю, наше комусь надо. Звучить не дуже втішно.
Скажіть, а який захист під час їзди потрібно мати мінімальний хоча б? Я знаю, що вже шоломи, раніше їх було менше на вулицях, зараз ось і молодь, і старші люди, вони все-таки не гребують таким видом захисту. Що шолом ще є обов'язковим, на вашу думку? Та все. В принципі, шолома достатньо, головне захистити голову. Більш такий серйозний захист – це для людей, які більш чимось займаються таким агресивнішим, там десь стрибають, не знаю, десь там їздять агресивно, там в змаганнях приймають участь якихось спеціалізованих. В принципі, МТБ вони їздять тільки в шоломах. Грубо кажучи, я сам коли падав і їхав шоломом по асфальту, думав, добре, що на голові є шолом. Хоча до цього мені 3 роки був не потрібен. О, але так, уявив, що це була б моя голова, то я був задоволений. Краще з шоломом, ніж без нього. Да. Так би лишилось там волосся. На час добігає кінця і маємо кілька хвилин. Можете звернутися до рівнян з побажаннями чи порадами, чи рекомендаціями. Порадами. Я хочу розказати ще про зелену стежку, додати. Так, звичайно. Є така оця ініціатива «Зелена стежка». Вона в першу чергу направлена на те, щоб зробити навколо річки зелену зону. Потім з цієї зеленої стежки зробити зелені коридори, якби зелені артерії, щоб все наше місто озеленить, щоб були міста для культурного відпочинку. Людям реально, крім якихось там секонд-хендів, кабаків і, не знаю, там якихось ресторанів, нема куди піти. Ми хочемо зробити, щоб навколо гідропарку, річки Устя були місця для відпочинку. Як і спортивного напрямку, там майданчики там, з турніками, грубо кажучи, так і там дитячих майданчиків зробити більшу кількість, там зробити якісь там поле для питанку, там я давно хочу. Урбан пікнік, той же самий, що в нас відбувався, він теж був якоюсь частиною, якби в рамках зеленої стежки. Ми їм допомагали там в деяких питаннях вирішити. Якщо в когось є бажання створити якесь місце для відпочинку вздовж Усті чи біля Басівкута, звертайтесь. Звертайтесь, приєднуйтесь, об'єднуйтесь. Так, так, ми допоможемо, зробимо і, в принципі, треба робити місто треба нам робити самим. Для нас ніхто його не зробить. Якщо ну зараз на це виходить. Отож, чим більше людей доєднається. Кого є сили, бажання, натхнення і час, приєднуйтесь, будемо робити добрі справи разом. Дякую вам, пане Юрію, за візит до нашої студії. Нехай все збудеться заплановане. Глядачам нагадаю, що гостем у нас сьогодні був Юрій Ойцюць, голова громадської організації спілки велосипедистів Рівного. І я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Почуємось, побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.